У Т2. MVP. Ярослав жнюк Юрко Федоренко привіт, привіт. Uh, та сьогодні говоримо про uh, GPT-4 чотири uh, і про великі зміни, які це несе всьому світу. А також поговоримо про те, як зробити українську їжу uh, популярною у світі, а можливо настільки ж популярною, як італійська піца чи японські суші, і чи потрібно це нам. Так. І ми повертаємось після двотижневої паузи на ковід. На COVID Ярослава, у мене ще не було відпустки на COVID, тому все ще попереду. Мені сподобалось, коли ми вирішили поговорити про GPT 4 і всі ці нейромережі. Я кажу: так вже ж було. А ти кажеш, ні, ну тепер треба серйозно поговорити. Ну так, ми так досить лайтово насправді почали, і ми, ми більше говорили типу, про етичні всякі виклики, кому належать тексти, на яких навчалися ці великі моделі і так далі. Um, сьогодні я думаю, варто по-перше, вісім днів тому з'явився GPT-4, з'явився в публічному доступі. Насправді він вже існував понад сім місяців, і окремі люди ним користувалися, тестували, і спеціально навчені групи хакерів пробували його зламати чи якось неетично, негарно використати. А і це частина політики OpenAI що вони до довший час. Тестують свої моделі перед тим, як їх викладати а, на, на широкий загал. А там є такий цікавий а, а, підприємець а, американський Рід Хофман, відомий зокрема як засновник LinkedIn, а також учасник PayPal-мафії, а також він на борді в Microsoft і, а, і один із засновників OpenAI. А то він човака явно кар'єра вже склалась. Та, та, у нього все добре. Він, він ще венчурний інвестор в фонді Грейлог, звідси називається фонд. І він десь з кінця літа грався з GPT-4, а він написав разом з ним книжку, яку він зробив у форматі такого собі тревелогу, типу, блогу про подорож. Це була подорож його. Разом з gpt 4 у світ gpt 4 І інформації того, як ці моделі сприймають світ, і так далі. І насправді дуже цікава написана книжка. Я її прочитав, не знаю, може з третину. Рекомендую можете її знайти вона безкоштовна, як pdf доступна. Um, yeah. Я знаю що, я перше, що хочу сказати в серйозній розмові про нейромережі, це те, що здається, в нас з'явився на полі біктеку ще один великий гравець, і це OpenAI. Ярослав, у нас сьогодні перша в історії цього каналу рекламна інтеграція. Yes. І це буде прям цикл одразу рекламних інтеграцій, тому, якщо ви пропустите в цьому випуску, то побачите в наступному. Що ти знаєш про комп'ютерну школу Гіллель? Слухай, я Чув давно загальна. не ходив до комп'ютерних шкіл, тому мало знаю. Тобто нічого. Приблизно. А це школа, у якої є багато філій. Вона виникла в Одесі, і я в ній багато років викладав. І мене дивує це. Я вважаю київський снобізм. От в Києві всі знають про інші школи, а про гіллель не знають. А там, якщо говорити в цифрах, 350 залучено викладачів, це зазвичай практикуючі спеціалісти, які ще й викладають. Вони за рік випускають 11 тисяч випускників. Курсів окремих. Тут важливо пояснити, що часто чути про кількість випускників, і якісь такі карколомні цифри. Але це означає не що 11 тисяч людей виходить на ринок праці. Це, наприклад, інколи компанії замовляють корпоративні курси. Е, інколи там, для того, щоб стати фронтенчиком, треба набір курсів е, послухати. Але от якщо якби, якийсь такий освітній продукт рахувати, то це 11 тисяч. Вони не тільки викладаються, а в них ще й побудована під це все інфраструктура. Тобто там багато років існує, наприклад, система, яка кожне заняття автоматично записує, вивантажує і шле посилання кожному студенту, який там був. Там є написана своя ЛМС, або от зараз вони дороблять свій застосунок власний. І при цьому всьому обсязі, тобто це там десятки одночасно йдучих груп, цим всім управляє 50 людей, з яких третина це розробники. І наприклад, от якщо говорити про бізнес, в 2021 році вони виросли на 60%, а по персоналу на 20. Потужно. Це якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. От, всі заняття ввечері та в групах по вечорам проходять та в групах до 17 студентів, і при реєстрації по посиланню під відео ви отримуєте на свій персональний рахунок бонус в розмірі 500 гривень, який можна використати як знижку на навчання. Гроші Приходьте. платять за те, щоб вчитись, капець, круто. І підсумовуючи, в комп'ютерній школі Гілель можна повчитись на таких напрямках: це програмування, тестування, маркетинг. Менеджмент, дизайн, і є навіть дитячі курси підліткові, які, якщо мені не зраджує пам'ять, в якомусь там році перші з них провів я з Ірою. Здається, в нас з'явився на полі біктеку ще один великий гравець, і це OpenAI. І здавалося, кожен раз, коли хтось новий проривається, останнім туди проривався, мабуть, фейсбук. В якийсь момент здавалося, що Netflix туди застрибнув в оцю когорту великих компаній. Ну, Хтось його зараховує туди. Та. Та. А, але потім таке враження, ну це я зараз кажу виключно по своїм відчуттям, що випав. І зараз OpenAI здається, що він. Не що, що він, він ще маленький, він ще поки що на підсосі Майкрософта Так, знаходиться. хапається за хвіст Майкрософта, але він явно росте сам по собі. От як ми говорили про там Цукерберга, я не пам'ятаю, чи це було під запис. Що умовно ну він сміявся на всі пропозиції продати Фейсбук, uh -huh. тому що він знав, що робити з цією компанією, а інші не знали. Uh -huh. І от OpenAI явно знає, що робити зі своєю компанією. І про це свідчать, наприклад, умови, на яких вони залучають інвестиції від Microsoft. А. Я просто такого ще не бачив і не чув. Там знаєш та, які умови? Вони, типу, беруть 10 ярдів там, чи 30, і кажуть: е ну, у вас є частина е акцій, але не контрольна і ніколи не буде. Ми це прям прописуємо одразу. І, і, взагалі, це все схлопнеться після того, як ви там вдвічі повернете своїх 10 мільярдів. Ну не вдвічі здається. втричі. Чи в півтора? Я, я до речі, не пам'ятаю цей момент, але у них там є обмеження по тому, тобто, яке повернення інвестицій так. ви може Тобто Microsoft отримати. отримує більшу частину доходів, поки не поверне свої гроші, а потім його часточка. Справа в тому, що для Microsoft найбільша цінність насправді не стільки в доходах, як у технології, в певній ексклюзивності доступу до цієї технології, адже це якраз. Перегони, які зараз почались, і останній тиждень, те, що ми спостерігаємо, що Microsoft провів, зробив таку дуже класну відполіровану презентацію, то що називають Copilot. тобто такий а, другий пілот. А, і це їхні, їхня назва для вбудованого інструменту а, такого ChatGPT, який вбудований. В, в всі Microsoft Office тулзи, в пошту, в Word, в Excel, в PowerPoint і так далі, І який здатний виконувати надзвичайно цікаві задачі, наприклад. А, проаналізуй мою переписку з цією людиною і підготую презентацію, яку ми запланували на четвер. І він робить слайди, а, аналізуючи вашу переписку в мейлі і тему, я, яку ви досліджуєте, і якісь іще вордівські документи, і так далі. І, і це абсолютно фантастично. Програмісти мають можливість вже другий рік насолоджуватися github Копайлотом. Угу. Це теж, якби продукт Майкрософта, і теж там всередині знаходяться технології оП і воно працює чудово і з кожною версією. Тобто коли ти пишеш код, як програміст, воно тобі підказує майже як авто, не автокоректа, автодоповнення. Але yeah. дуже потужно. І насправді були якісь дослідження, що якісь великі компанії там понад 7% коду написані OpenAI, і що це пришвидшує роботу програмістів на 50% і так далі. Так, і в комплекті з чат GPT, бо, бо воно як ніби здається, що це ну, там Copilot більш такий професійний інструмент, але дуже прикольно з допомогою чат GPT діскаверити щось, що ти не знаєш. Ну, наприклад, я там не знаю, як робити ios апки, і це я можу піти в чат GPT і запитати його, і він мені розкаже там про Xcode, про сертифікати, про ліцензії і так далі. І коли я вже все це запущу, і мені треба буде щось робити, то тут вступає копайлот, який буквально зі мною за ручку це все робить. Так, і насправді один з класних прикладів використання чи чаджіті ну, для кодінгу. А був коли чоловік зробив собі просто додаток, який щодня йому рекомендує 5 фільмів для перегляду з трейлерами і з кінотеатрами, де їх можна подивитись, і, і так далі, знаючи його якісь вподобання і так далі. І, так далі. і він зробив це як iOS-апку. І а він от він ну, сформулював в такому приблизно форматі запит до системи і отримав код, який а, мав дві помилки. А, коли його пробували скомпайлити, ці дві помилки він знову ж таки прокомунікував ChatGPT. ChatGPT виправився і вибачився. Код скомпайла. Це, це, дуже, це дуже мило. Та. Код скомпайлився і чоловік отримав робочу апку. А, тобто, це просто показує а, масштаб а, і серйозність тих речей, які можуть робити ці моделі. А, і знаєш, я, я пропоную, щоб ми сьогодні а, трохи поговоримо про різні приклади, різних задач, з якими а, зараз а, ці генеративні моделі можуть впоруватись, а далі поговоримо про те, що це значить в контексті того, як різні технології. І технологічні хвилі розвивалися історично, як вони можна очікувати, що будуть розвиватись. І що це значить для всіх нас? І для людей, які підприємці-розробники, і для людей, які а, не є частиною цієї технологічної екосистеми, і перед тим як ми перейдемо до задач, е, я згадав, що я не, не договорив думку про OpenAI як одна е, як нова компанія в біктек. Uh -huh, uh -huh. е, мене ще в цьому шокує. Мені здається, що от всі е, минулі появи великих компаній, ну це там Apple свого часу, е, потім там Microsoft майже одразу. Потім потім Google, потім Facebook, вони всі, їх всіх інші учасники, як ніби проморгали. Ну, тому що Amazon вони також. бачили можливість. Amazon ну, Амазон, він як ніби взагалі в блакитному океані всплив. Ну, типу, бо... Ну, хоча ні, там було купа варіантів. Хтось, оце, бачив, так, да. хтось бачив. Хтось бачив, хтось міг би. Ну, тобто, Якщо зараз запитати у топ-менеджерів Microsoft, то мабуть та і я про що? Я про те, що там усюди зазвичай було якесь унікальне продуктове бачення фаундерів, ну і сильна технічна команда, яка це реалізовувала. Е, і тут, е, ну тобто, от як Фейсбук, наприклад, вкрасти чи підгледіти, чи реалізувати міг хтось інший? Ну не зрозуміло, тому що ну у марка якось склалося розуміння того, як це треба. Поставити, розвивати посіяні німці рокет Інтернет вкрали, підгледіли. ВКонтакті вклали підгледіли, ну і нічого такого. От ну не змогли ні нічого толком перетягнути. Ну там ВКонтакте не за рахунок того, що в них месенджер добре працює. Продовжує бути популярним в Росії. Так я до чого про телеграм зараз? Ні, я про ВКонтакте ВКонтакті теж ВКонтакте теж месенджер працював набагато краще ніж Фейсбуці. Добре, добре це був під колетом телеграму. Хто не бачив, дивіться одне з наших попередніх відео про телеграм. Тут, тут має з'явитись посилання, якщо я його не, забу, не забуду поставити. Е, просто ці люди, які створили OpenAI, просто тут немає якогось унікального продуктового бачення. Ну, тобто, воно є, звісно, але. Ну, його якось важче помацати, ну, зробити доступним штучний інтелект. Тобто, то, то ти маєш на увазі, що тільки технологія унікальна, що немає. Я, не я про... маю на увазі, що люди, які це створили в OpenAI, вони якби просто прийшли з цих компаній біктеку. Хто з Фейсбуку, хто з Гугла, хто з Амазону. І вони тим компаніям були не потрібні. Там є історії зараз про те, що з ну, OpenAI йшли люди, які працювали в Гуглі над їх вартом. Ну, Насправді на, на, на з того, що я розумію, там було доволі чітке бачення з самого початку. Бачення було таке, щоб зробити найпотужнішу у світі е, лабораторію з дослідження штучного інтелекту і з передових розробок у штучному інтелекті, і при цьому не допустити того, щоб ці розробки зосередились в одній з великих технологічних компаній, адже е, е, штучний інтелект і е, його потенціал. Може бути надто небезпечним для того, щоб бути зосередженим в одних руках. Ти чудово така описав. така була початкова теза. Да. А я. в результаті створили ще одну велику компанію. Ну, в перспективі великої. так. Та тобто там, там є дискусія певна публічна і, напевно, більше не публічна між засновниками OpenAI, зокрема, Маском і Семем Альтманом. А, і Маск не дуже задоволений з того, як громадська організація перетворилася на комерційну у Альтмана і в деяких інших людей інші погляди на це. А, але, тим не менш, і, і, знаєш, я думаю, це це вже історія. А що, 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 що цікаво, я думаю, що, що всім, а, якби нашим слухачам і глядачам, треба мати на увазі, що а, зараз це виглядає як наступний величезний поворотний етап в історії технологій. Такий самий яким свого часу була поява персонального комп'ютера. Перед цим поява транзистора. Потім це, а, це полі... явно щось більше ніж просто пошук по інтернету. Це явно щось більше, ніж навіть просто Фейсбук або Google, а як на мене. Та? Тобто, це. Е... Ну, не я не кажу про сам лише OpenAI, я кажу про концепцію оцих генеративних штучного інтелекту і великих а, мовних моделей Large Language models, та? А, і, Тобто кілька таких хвиль є а, там, такі як ми з тобою знаються, і це банальність, але для когось можливо він не думає в форматі того, що цими хвилями були поява персональних комп'ютерів, поява інтернету, а поява соціальних мереж, поява смартфонів. Кожна з цих а, таких винаходів, а якби призводила до а, виникнення нової платформи, на базі яких створювалися а, тисячі бізнесів, і які дуже суттєво впливали на життя а, сотень мільйонів і мільярдів людей по всьому світу, просто так, можна так. Ну щоб ми розуміли про які що ми говоримо не про кілька мільйонів гіків десь в Каліфорнії, а дійсно про, про все населення планети. І як на мене, ми зараз знаходимося в такій самій точці, і власне це не те, щоб якась дуже оригінальна думка, а просто це. Якби доволі очевидно всім, хто за цим спостерігає. А, і ми бачили, що а, інструмент чайджі а, най, став най, а, отримав найшвидшу найшвидший рівень зростання в історії з від нуля до ста мільйонів користувачів за півтора місяці, чи щось таке. А, і ми бачимо, скільки зараз розробників використовують. API цих систем, і ми бачимо знову ж таки презентація Microsoft. Ми обов'язково включимо а, лінк а, на неї під нашим відео. А, 30 хвилин на демо, а, буквально там минулого тижня з'явилось, де Microsoft показує, як він інтегрує ось а, цю модель у весь свій набір а, продуктів, а як ви можете бути. На е, з відео, зустрічі відеодзвінку Teams. Це Майкрософтівський аналог зуму слаку eh, і Zoom А, Тобто там <coughs>, відео відеодзвінки в Teams. А це краще, Zoom. краще ніж в так. Та та спілкування, це Slack. І, а, Тобто, ваш відеодзвінок, це стенд повністю транскрибує, повністю, розуміє, може зробити короткий підсумок цього дзвінка, може зробити презентацію за прикладом цього. Сам пише Google Docs, Сам малює таблички в Excel, а сам синтезує слайди, і все це докупи розуміє разом, розуміє контекст від цього відповідального за про, про контекст. І так далі. Про контекст глядачі може деякі знають, що в мене погана англійська, і я завжди коли думав про те, щоб її не вчити. І що варто чекати перекладача? Я завжди розумів оцю проблему. Ну, типу, для того, щоб мені ефективно був перекладений лист. Там і моя відповідь, наприклад, на, на якийсь лист цьому перекладачу треба мати контекст. Тобто, бачити всі мої е, переписці в слеті, в пошті, і бажано ще чути, як я говорю, що щоб всі оці контексти були правильно считані, і це бажано за декілька років. І, і мені доводилось вчити англійську, тому що мені здавалося, що це не неможливо, що з'явиться інструмент, який пронизає всі ці всі, всі ці маленькі інструменти між собою. Е, і виявляється, ось він, Копайло. Я, я переконую, що ти сином не даремно навчиш англійську, а я, будь ласка, продовжуй. От. Але, Бачите, який він ретроград. Тобто він каже, що це змінить наше, е, наше життя, і, а англійську мені треба вчити. Я не вчити. закінчив. Ти знаєш, е, висновок, до якої я доходжу, це те, що е, ці системи не полегшать наше життя. Вони зроблять його складнішим, насправді а, і вони вимагатимуть від нас більшої здатності до критичного мислення. А ці системи. Вони стануть кращими. gpt 4 вже там на порядок потужніший за GPT 3-3 з половиною. А було в, в оригінальному блог-пості OpenAI, де вони анонсували ці GPT, було чудове порівняння різних екзаменів американських і наскільки добре різні системи їх проходять. І от якщо. А на Джіпті третій міг проходити екзамени на рівні там, 10% найгірших студентів, а то четвертий проходить на рівні. Краще, ніж 90% студентів. Знаєш, мене дуже смішають оці записи. Я багато бачив фідбеків. Тю, щось це четверта версія не сильно краще третьої. Ага. Чуваки, якщо у вас вам четверта не сильно краще третьої, значить ви не можете придумати завдання е, якби на рівні вище, ніж 10% найгірших випускників. Це ти жорстко, це ти жорстко Ні, там. це Серйозно. Ну, я теж в якихось своїх забавках. Ну, це, це теж це ще така задача. Типу, Ярослав, придумай складну задачу, так ну це важко. От і коли ти намагаєшся щось таке з, з голови придумати, то ти там розкажи про щось, і він розказує. Ну три ну, ну, типу розказав. Ну 3-5 теж непогано розповідав. Ага, там всі ага. е ці слова між собою клеїлись, і все таке. Слухай, я тобі розкажу дуже, дуже цікавий кейс з особистого досвіду. А, а, я робив перформанс рев'ю людині в Подкубі. А, і недавно а, і це був такий 360 А Насправді для, для нашої нової CEO, яка якої я закінчилася. Я ж думаю, днема, сильно де, багатьом під, під, під людям під ти року. можеш робити. Та -та -та. І ну, я, я зібрав фідбек зробив таку матрицю. Значить, в мене було там ряд, ряд запитань а, про те, там, як, як це людина лідерській якості, там, як такі речі, такі речі, наскільки в неї добре виходять. А, і э, були значить стовпчики з відповідями від різних людей з екзектів команди. А ну я це все зібрав, записував там під час дзвінків э, э, і далі. Думаю, о. Треба попросити значить, GPT зробити, підсумувати це все і зробити висновок з цього всього. І я бачив, що можна в Google спрощити затягувати а, API а GPT 3. Я думаю, О, дуже цікаво, розберемося, як це зробити. Дуже швиденько загуглив, на, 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 скопіпейстив формулу в цьому Google Apps скрипті. А, воно створило фактично нову функцію. Ти пишеш доріння GPT-3, а в дужках продаєш фактично запит до, до GPT 3, воно повертає. Результат. А, ну і я, значить, радісно почав продавати ці запити, <кій> і воно видає якусь повну більберду. І я так розстроюся, думаю, що за фігня, чого воно не працює, там якийсь почав дивитися, які там ну, до Ну, мабуть, табличку не зрозумів, так? Ні, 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 ні. Я, я просто я вміст клітинки продавав, знаєш, якісь додаткові параметри там дивитися. А тоді я зрозумів, що це GPT-3. А я звик працювати вже з G -G які GPT, який є GPT-3,5. І тоді, після того, як я це зробив, буквально через там тиждень з'явилось вони відкрили API для чату GPT, а тоді ще пізніше з'явився GPT-4. І це до того і наскільки резючою була відмінність між третьою і третьою з половиною моделі. І як я кажу, це до чого? До того що з часом ці моделі будуть покращуватися. Але вони будуть продовжувати бути а, далекими від досконалості а, в, е, особливо, в, в, в особливо складних задачах. І вони, е, їм потрібен буде далі людська, е, людський нагляд, але найважливіше, що людина має продовжувати, е, продовжувати буде продовжувати визначати якби, напрямок руху, і напрямок пошуку, і що робити, і навіщо, і так далі. І знаєш, я Е, е, от останні роки все більше і більше опиняюсь в різних організаціях в ролі людини, яка е, дивиться на те, як організація управляється. І ти дивишся на різних людей, як вони менеджать. І ти бачиш різні недоліки в цьому. І в якісь нові організації я приходжу, де я не наймав цей менеджмент. І інколи я просто хапаюсь за голову від того, наскільки. Е, Менеджмент, скажімо так, далекий від оптимального, наскільки людям складно там може бути працювати в групах або порозумітися, або зібрати команду, або просто системно провести зустріч, а просто системно вести якісь Те, що чудово справи. робить і GPT, GPT структурує інформацію. Так, так але якщо ти, як, як лідер якоїсь ініціативи в реальному фізичному світі, не можеш? А структуровано дати задачі, або потім ті результати, які видає тобі система, структуровано виконати. То а, це ну, ні, ні, ні на що не, не придатне. Тому в, в цьому сенсі, чим більше я взаємодію з цими системами, я розумію, що а, навіть їхній рівень абстракції буде зростати, умовно кажучи. Там через кілька років ти зможеш сказати GPT-9, А що GPT-9 – Ти тепер лідер ось цієї організації, яка робить тото -то і тото. -то. А в твоєму підпорядкуванні є ось така ось така команда, і це реальні люди. А будь ласка, проведи з ними там зустрічі, дзвінки, роздай їм Досягити задачі, перевір їхню результант. роботу. Так і там, там ти маєш витро... право збільшувати їм зарплату, якщо тобі вважатимеш це за ти маєш право робити все, що завгодно. Та і тут, звичайно, хтось зараз має пожартувати про штучний інтелект, який максимізує виготовлення скріпок. От та є такий Расюємо. давній баянастий жарт про те. що що а, а, ну, це, типу, не знаю, можливо, жарту років 20-30, він десь на наш з тобою, можливо, одноліток. А, що коли штучному інтелекту дали, дали задачу максимізувати ефективність виготовлення скріпок, а то він просто вбив все людство, а, тому що люди заважали йому виготовляти скріпки ефективно. От такі неочікувані побічні ефекти, і це на, на тему такої десь. Епічного світу за участю штучного інтелекту um, та але е, тобто, тим не менш, е, е, тобто ми можемо отримати е, GPT N, який зможе е, навіть емулювати функції менеджера організації. Але все одно буде хтось, хто запускає весь цей процес, буде хтось, хто контролює весь цей процес. І а, ось саме цей контроль і а, здатність взаємодіяти з цією системою, вони потребуватимуть а, хорошої освіти, хороших знань і так далі. Інший приклад а, теж недавно зі мною відбувся: а, я тестив наскільки Чеджіпіті здатний а, вирішувати тестове завдання а, для менеджера. Uh, тестовий кейс. А uh, ну і там є якийсь бізнес-кейс там на, на півсторінки чи наскільки uh, є якась компанія, там в неї є певна бізнес-модель, певна юніт економіка, customer acquisition cost, якийсь lifetime value, там і так далі. і Треба порахувати, який там оптимальна там, вартість продукту, наприклад. І Я задав цю задачу. Вона ну хороша була колись задача для людей, які шукають роботу, доки не з'явився uh, цей чай GPT. вирішив досить. Добре. Але в одному місці я дивлюсь, і він множить там якісь, не знаю, там 18% там на 60% чи щось таке. Ну, в нього там з математикою проблеми поки. Так, що. і в нього там, там, ну, там, правильна відповідь була, я не пам'ятаю, 11,8%, а він там видав, типу, 12,3. І я такий, я читаю це, і такий холонечко, тут мало би інше бути цифра, Такий перевірив, ти помиляєшся, опинияй. І. От розумієш такі речі, а... я знаю, що я дивлюсь уважно за тим, що пише Тимофій Милованов, він один з амбасадорів GPT в Україні. Він великий амбасадор, про тому, що він сам не є. програмістом. Він не, так. Він не ну, Але треба розуміти, що Тимофій Милованов він математик. Економіст. Е, викладав, е, він, він саме математик. Він математик. Mm, okay. І в нього математичні роботи ну, на рівні, е, ну, він же ж викладав в, в одному з універів Ліги Плюща. Е, Математику? Е, так. О, дуже Здається, ця. теорію ігор. О, дуже цікаво. Е, – Тобто він не такий простий в цьому плані, як здається. І він зараз дуже багато про це пише, і він, наскільки я знаю, від Єгора там, змушує в університеті всіх користуватись цим і так далі. І він, от якщо говорити про кейси, ти розказуєш, що ти 360 збирав, занотовував. Uh -huh, uh -huh. А, а у нього там підключений бот, який, коли він відхиляє зустріч, чи в будь-якому разі всі зустрічі, які в нього в календарі, він їх відвідує, забирає з них транскрипт, uh -huh. потім присилає йому на мейл саме цього. Uh -huh. І він там ще якось легко відповіддю може попросити, наприклад, напиши на основі цього меморандум, там чи зроби презентацію, чи ще щось. Він, наприклад, а я хотів би подивитися на те, як це працює на практиці, 에... щось чесно кажучи, досить скептично. 에... Або, що... Ну, мабуть, воно не ж завжди... з української мови, воно не ідеально працює, ну no, але друге... в нього багато зустрічі англійської. No, okay. От потім він, наприклад, йому дає. Ну, це кейси, які от він зараз вже конфігурує, і, мабуть, там, якщо якісь речі покращувати. Mm -hmm. То ну, там, чи то розпізнавання мови, чи то коротше, це може працювати. Це все одно більше, ніж коли ти зовсім не прийшов на зустріч однозначно. Є деякі зустрічі, на які не потрібно зовсім приходити. Теж правда. І, наприклад, ще в нього там є кейс, у нього є інтеграція з Твіттером: що він всі твіти, які пише, вони попадають в Excel через FTT. Угу. Він потім сортує їх там по популярності, по кількості лайків там і реакцій, охоплень. І потім каже: Чат GPT, напиши в стилі оцих твітів таку-то інформацію. Але щоб вона зібрала побільше лайків. Ну типу, зроби формулювання схожим на ага. типу це. От це цікаво. Знаєш? Ти от не помічав за собою, що ти коли читаєш тепер щось в інтернеті, ти думаєш цікаво, який відсоток з цього був згенерований моделлю. Ні, я не думаю, я а не от, параноїк. От, я просто. прямо ловив себе. Я, я без відчуття параної. Я просто ловлю себе інколи на думці. Що цікаво, а ця стаття це повністю людина, чи частина її писала модель? А якщо так, то чи змінюється моє ставлення до цього у зв'язку з фактом, що я знаю, що частина цього написав в якій небудь чи Знаєш, що я думаю? Я думаю, що якщо б я помиль, помічав, що це якась нісенітниця, то я Ні, б в тому що, то прикол. У мене, у мене так. от, я до чого? Я до того, що я вважаю, що якщо я нічого не помітив. Ну, значить, норм. Значить, швидше за все, це прочитала ще одна людина, яка це випустила. Ну, хоча, ні, хоча ми знаємо, що, ні, що більшість тексту, який зараз генерується цими моделями передовими. Він такий ще неможливо відрізнити людський від, від, від машинного. Але е, в якомусь сенсі те, що генерує машина, це є статистичне передбачення того, що сказала б людина. Я знаю, що я коли читаю якийсь текст, я найчастіше про що я думаю. Якщо це довгий текст, я встигаю задуматися щось про нього, а не просто пробігти очима. Це якого біса я його читаю, а не дав чату GPT, щоб він мені саме переказав цього тексту. А ти таке робиш? Періодично — та і як працює, Ти задоволений? E, — Ну, no, поки що не дуже. Ну, типу, зазвичай, е, знаєш, чому воно. Ну, знаєш, як хороша література. Ти інколи отримуєш процес... задоволення від процесу читання? Ні, не тому. Е, я не отримую від процесу. Я бути отримаю... ну, ну, їх я... від, процесу... від процесу кодження. Ти отримуєш е, задоволення? Е, е, Ні. А Від чого ти отримуєш задоволення? <свят> Коли я сплю, і то і це не точно. <свят> так от е, я отримую задоволення від нових та цікавих фактів, від інформації. <свят> І е, мені самеризатори не підходять uh -huh. е, і не влаштовує, як працює Чаджепіті. Ну тобто інколи він може там щось вичепити, але часто мимо, uh -huh. тому що знов таки в нього маловато контексту. Він погано знає, що я вже знаю. Uh -huh. І коли я його пущу більше в своє життя, він зможе краще робити самері, тому що він краще знатиме, які факти для мене здаються тривіальними. І нецікавими, і що з цього мені треба дістати. Добре. Як ти думаєш, чого нам потрібно чекати від цих моделей у майбутньому? Я, як да, вони о, будуть о, розвиватися? О. Я, я не я хотів, я не знаю, як вони будуть розвиватися. Я хотів сказати, я про Милованова згадав ага, не ага, просто так. так. Так, так справа в тому, що ну, мені подобається формулювання, я з ним погоджуюсь, що не чат GPT у вас забере роботу. У Вас заберуть роботу люди, які користуються чаджепіті, на відміну від вас, безумовно. І е, я багато років програмуванні. Е, ну, типу, моя спеціалізація фронтенд. Це не суперскладне програмування. Це взагалі там мова, яка була зроблена для того, щоб програмувати, падаючі сніжинки на сайтах. Е, вона поступово через запит ринку вона стала сильно складніше. На ній почали писати речі, на які вона не була розрахована. Тобто, mm -hmm. сучасні веб-апки це не те для чого придумався HTML. Угу. Mm -hmm. Е, e, і поступово... Е, і JavaScript. E, ну, і JavaScript, так. Ну, як, як мова, яка управляє e, дом, е, e, домом. І e, document object model. Е, e, і... E, <правда> Це я показав, як ніби тут з'явиться напис, але тут нічого не з'явиться. От. І е, е, я бачив багато, ну тобто тренди програмування, вони які, що колись ми там знали, от як там це все працює на низькому рівні. Хоча люди, які програмують на асемблері, розсміялись би мені в обличчя за те, що я назвав низьким рівнем, це plain HTML, plain CSS і plain JavaScript. Я можу розсміяти собі в обличчя. Е, так. От, е, а ти взагалі програми... я, я насамперед, на до речі, писав код, який Керував машинкою на радіоуправлінні пульт, який був підключений до компанії, якийсь ltp порт використовував неадекватні інструменти для вирішення своїх задач. Я просто так розважався. Ти розумієш, це от, була якась курсова робота. І, і хто тут гік? Я, я до того, що ну, от в рамках цієї спеціалізації оце був низький рівень. І потім з'являлись фреймворки, якісь бібліотеки і все таке. І я пам'ятаю це брюзжання, типу, вони користуються функціями і не знають. Як його написати на звичайному цьому? Так, завжди, це завжди всі, і тепер... всі старі, отак от брюджать. І Я дивлюсь на майстер-клас Мілованова, який ага. розказує, як він а він ну розказує, підключаєш оце сюди. Отут відкриваєш цей ключ, но, но, но прописуєш скриптець невеликий, да. я його викладу, е, типу, а, і, і от воно отак от сюди копіюєте ключ. І от от він буде ходити на ваші зустрічі і записувати ваші ці, і я розумію, що не дивлячись на те, що він математик, ну тобто йому це дозволяє дуже м, якби стрімко. thank Подорожувати між рівнями абстракції. Так, о, це дуже цікавий концепт. Е, і я, я завжди е, говорив, що це в програмуванні одна з найважливіших штук. Що у тебе оці подорожі вони відбуваються, Ну, коротше, треба навчитися робити. Це вже житті... переміщуватися між різними рівнями абстракції. Це дуже цікаве вміння, яке програмісти вивчають, ніби не задумуючись про це, і потім переносять на життя. Люди про це е, це вивчають ще там, в дитячому віці, е, я завжди на заняттях, коли я викладав, наводив такий приклад. Ну, Типу, ви можете знати, як влаштована коробка передач в машині. Але коли ви включаєте передачу і дивитесь по Тобі, сторонам, вам, ну, і ви можете розуміти в процесі їзди, що вам треба її понизити чи повисити, але ви не задумаєтесь над тим, як там воно ходить. Якщо ви знаєте, вам легко про це подумати. А, а якщо ні, то, то ви легко про це забуваєте і працюєте. На іншому рівні абстракції. І от я дивлюсь на Милованова, який не програміст, але він, оці системи різних рівнів. Тут, тут трошки оце я склею скриптом, а сюди я візьму оцю готову штуку, а цю сюди. І, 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 а а ці не клеяться між собою, то, то, мабуть, треба скрепер, який забере ці, ці дані. І от в програмуванні був там певний тренд на те, що давайте, от знов-таки, компанії Біктеку, вони говорили, давайте. Про червоно-чорні дерева поговоримо. Бо це основа всіх Тобі алгоритмів. Це було фундаментально так. потужно. А тут виходить, тому що у нас ну, конкуренція це ще й е, гонка на, на випередки. Е, і виходить так, що як ніби стає важливо, ну, типу, яка різниця? Це як з таблиці множення. Е, я знаю, що ти типу, палкий прихильник таблиці множення. Та. Але сучасна педагогіка вважає, що е, якщо дитина не хоче її вчити, то може й не треба. От. Тому що ну, не буде у неї відсутності електроенергії вже чи той калькулятора, щоб Не, не погоджуюсь. Але е, ідея зрозуміла. Е, ні, ну, ти, е, ми про це говорили в інтерв'ю на доу. Е, ти пояснював, для чого це потрібно. Е, просто те, що ти говориш, це не обов'язково досягається саме табличкою множення. Е, GPT, можливо, з нами назавжди. І можливо тоді не треба знати ці червоно-чорні дерева, а можливо, треба просто знати, що чату GPT треба не забути, додати, що алгоритм має бути ефективним, і він Знаеш, зробить його. Є ефективним. одна таке е цікаве визначення знань, яке мені тато колись розказав: що знання це те, що залишається тоді, коли все вивчене забути. І а, це насправді про ті зв'язки і ті м'язи у нас в голові, які розвиваються, коли ми вивчаємо певні складні концепти. Тому а, вчити червоно-чорні дерева в університетах ми продовжимо і будемо це робити довго. І так само як вчити багато інших складних концептів, так само як вчити, як власне будуються а, ті самі моделі а, а, типу а, GPT. А, а, але дійсно, чи доведеться нам про це думати щоразу, так як в твоєму прикладі з коробкою передач? Ні. Значно менше людей будуть думати про це, коли їм потрібно буде реалізувати якусь дуже конкретну задачу, яка потребує використання цих дерев. А ось це те, що вже зараз очевидно а, до чого, до чого призводять поява таких моделей, як Че Джипті. Насправді, а, цікаво подумати про так звані. Ефекти другого і третього порядку, які виникатимуть перед дефектами, щоб додати маленький штришок до знань, які е, існують у людства, але майже жодна людина не, триває, не тримає їх в оперативній пам'яті, є така ілюстрація: корінь квадратний. Е, ти, якщо подивишся на всі операції на калькуляторі стандартні, uh -huh. ти всіх можеш зробити в стовпчик, uh -huh. крім однієї. Ну, Трім тобто, корення квадратного. Кор але там є для цього алгоритми. Та. Але в якийсь момент людство такі, Ні, ми не будемо це в школі вчити. Просто, просто запам'ятайте основні ну, там, Та -та -та. 25, 64, і, і все, в принципі. Ага. Е, і вам достатньо. Е, а все решта, зробить комп'ютер. І от всі користуються SQRT там функцією, але не, не пам'ятають, як вона працює. До речі, є дуже крута реалізація функції SQRT, яку написав Джон Кармак для mm -hmm. Думу, яка дуже швидко працювала. Це, це І... приклад такого інженерного генія, тому що там, там немає якогось математичного відкриття, але там є інженерне, інженерне рішення, відкриття. яке супер оптимально вирішило. В рамках невеликої потужності комп'ютера. Про ефекти другого, третього Про порядку. Про ефекти другого-третього порядку. А, дивись, коли. Е... З'явився інтернет, почав масово поширюватись, там кінець 90-х, початок 2000-х. Можна було передбачити а, там, енциклопедію з усіма знаннями, там, а, чи там якісь новини, чи ще щось. А, всі, всі книжки доступні в інтернеті. Дуже складно було передбачити Google, Facebook, Amazon. Коли з'явилися айфони. Um, було зрозуміло, що ну клас, тепер все в кишені, є дуже зручно, супер. Неможливо було передбачити Uber Google Maps um, чи А, uh, І uh, там, коли, коли з'явилися автомобілі uh, масово в, в Сполучених Штатах, неможливо було передбачити появу Волмарту. А, і ось це те, що називається ефекти вищих порядків. <гум> і коли ми ба бачимо, спостерігаємо зараз перед нашими очима, розгортається е е генеративні а, е дуже цікаво, що буде такими ефектами, що, як зміниться, наприклад, освіта, е як зміниться е споживання нашої інформації. А як зміниться медіа? Чи побачимо? Я, я бачив чудовий теж один з прикладів, який недавно бачив, це як двоє Діснеївських ветеранів-аніматорів сидять і їм показують анімаційний мультфільм, який був повністю згенерований AI-ом. І вони такі Holy fuck. І вони, ну, вони реально в захваті, і вони, типу, не злі, вони реально захоплені цим. А... От дуже важливо бути саме таким дідом на старості років. А, мені здається, є. Єдиний шлях а, а, якось жити з цим, це думати, не, не посипати голову пеплом, що це забере в тебе роботу, а думати, як використати це для того, щоб стати на порядок продуктивнішим. У мене є гіпотеза, як це може бути. Розкажи мені, мені, мені дійсно цікаво, там що, що ти думаєш, які. Які ще неочевидні речі внесуть в наші життя ці інструменти протягом наступних п'яти років? Я спробую по пофантазувати щось зі свого боку. Я думаю, що ну типу, я не думаю, що справдяться якісь з утопічних сценарії, умовно, що буде там вісім тарифних планів для чату GPT, і ти будеш успішним в житті кар'єри настільки, які ти які тобі батьки змогли оплатити цей. А Skynet, ти не віриш в Skynet? Я, я не вірю в Скайнет. Скайнет для тих, хто не знає, це відсилка до Термінатора, великий штучний інтелект, який захопиться. У нас майже вся аудиторія 25-35 вони знають. Про... Слухай, ні, насправді ні. Можуть не знати. Ну, ти, Розкажіть я, я... йому про термінатора. Ні, я переконаю, що багато хто знає. Але знаєш, найцікавіші речі це ті, які ти думаєш, що є абсолютно масовими, а потім з'ясовується, що величезна кількість людей це не знає. Може, щось нове цікаве відкрити, і це класно. Е, так от, я думаю, що буде все соціалістично. Отак от і буде: 20 баксів на місяць. За <с> плюс версію. Це нагадує е. мені якусь пісню а, а, чи вірш Андруховича чи пісню на слова Андруховича, мертва півня, але а, там є цензурне слово, тому ми його опустимо. А хто знає, напишіть в коментах. Е, і е, я думаю, що е, будуть, е, ну і, і, і буде, це дуже е, такі технології стануть каталізатором для розвитку людства. Е, вони швидше за все не робитимуть проривів, е, ну, тобто вони робитимуть якісь е, там, можливо, навіть покращення на порядки, але, скажімо, з появою, е, з появою. Таких нейромереж в нашому житті поняття прориву наукового воно дуже сильно підніметься в ціні. Це угу. треба буде ох. Mm -hmm. Багато проблем вирішиться, багато проблем беруться фізичні. Проблем, ну я думаю, вирішиться. там частина хвороб, наприклад, буде вирішена. Ну, ти маєш запомогу. там дуже прикладні наукові, медичні проблеми, і ти думаєш, що саме завдяки ось таким нейромережам так. вдасться якісь хвороби, наприклад, подолати. Я думаю, якісь так, але на тобто штучний інтелект згенерує якісь формули для ліків, які так. можуть атакувати. Ну, тут, там, чи швидше тут. за все, він просто буде генерувати варіації формул, які інші нейромережі будуть тестувати. Є, Вже є хороший такі знайомий, колишній подкуєвець, працює в компанії, яка саме таким займається. займається, і це все сильно підніме наше, нашу якість життя, але між людьми все одно буде конкуренція, і я вважаю, що якщо ми кажемо про якості, які будуть потрібні людям, то я думаю, що ще більше виросте в ціні, те, що називається креативність, тому що буде більш успішним той, хто зможе. Нейромережу більше здивувати своїм запитом, своєю вимогою, своїм якимось підходом, своїм якимось кутом зору. Я розумію, що можна сказати, а згенеруй мені варіанти кутів зору на цю проблему та, mm -hmm. і вибрати щось з цього. Mm -hmm. Але мені здається, що в оцих промптах... E, і дуже символічно, що одразу це якраз сьогодні, коли ми пишемо, вийшло відео Діма Малеєва про e, GPT 4, і я його не подивився, але він там на ну повністю не подивився, почав тільки, обов'язково додивлюсь. E, і там він каже про те, що першим ділом треба йти дивитися осам awesome GPT підбірки на Гітхабі чудових промків. Mm -hmm. І ясно, що їх будуть каталогізувати, і я думаю, що от людині треба буде продовжувати дивувати машину. От я в цей бік більше дивлюсь. Цікаво, цікаво. Знаєш, мені здається, що можливо майбутнє цих систем взагалі не настільки пов'язане з запитами, власне, до них, як ми зараз про це думаємо. Um, думаєш? І, і, і я більше про це думаю, знаєш, як про um, те, що все людство і вся людська діяльність це такий, такий велика така фабрика з виробництва певних цінностей. Частина з них матеріальні, частина з них нематеріальні, а частина з них — це, ну, це велика частина людської роботи це інформаційна робота. це це е, дізнався це тут, Придумав ось це ось так, сказав о тому. то. І в результаті це запустило оцей процес, коли той зробив то, цей зробив то, і створилася цінність для людства. І мені здається, що елементи ось цієї гігантської людської фабрики будуть потроху замінюватися цими. Якби роботами чи кібернетичними роботами, тобто програмами, фактично. А, натомість для людей з'являтимуться, скажімо так, роботи вищого порядку в якомусь сенсі, роботи, які будуть полягати в контролі і управлінні ось цими, ось цими програмами і роботами. Загальна кількість. А, якби цінності вивироблене на одиницю а, населення, вона буде потроху зростати. Звичайно, не невеликий відсоток населення досі задіяний в інформаційній роботі. У нас досі купа людей, які працюють на заводах, а, працюють на фермах і так далі. займаються просто ручною працею. То не задіяні в Не незадіяні в інформаційній роботі. Але цей відсоток він буде поспо зростати, і можливо він буде зростати експоненційно. А, а це зовсім не поступово. Uh, і так само, як свого часу, ми uh, бачили дуже стрімке зростання урбанізації, як величезні маси населення стали там буквально за століття з селян, які обробляли землю, стали містянами, ремісниками і так далі. Подібну історію ми можливо побачимо в переході до, до інформаційних робіт, і велика кількість ось працівників інформаційної сфери вона буде працювати саме з цими штучними інтелектними програмами. І, можливо, це не буде схоже настільки на запит, відповідь, запит відповідь, а буде схоже більше на роботу з. А, з колегою, а, а, тобто, ну а в якомусь сенсі роботи з колегами є, там чат, чат в Slack — це також запит відповідь, але ти про це так не думаєш. А тобто, в тебе є ось ось ця от людина, або ось ця от програма, ось ця от сутність, яка виконує ту чи іншу страну. Але знаєш, в чому різниця? Ти коли з колегою працюєш, ти якби такий просиш колегу щось зробити. Ну і щось так для приліччя і собі береш. Mm. А якщо ти знаєш що там штучний інтелект, ти можеш сказати йому: зроби все. Ну, ні, тому що у нього є обмеження, і вони будуть продовжувати залишатися в, в речах, які нам поки що складно усвідомити до кінця. Але з, з, ну, з... Та, він буде приходити зустрічними питаннями. Можеш, будь ласка, капчу ввести, бо я там пішов на ресурс. А який не Ти бачив не можу цю історію затягнути. з капчою, як, як здається, ОПЕНЯєвський чат пробував вирішити капчу, не зміг вирішити і прокинувся глухим для того, щоб так, її вирішити. Ну, там, там його е, сліпим здається чи, чи сліпим е, та, там та, та, та. Е, здається, йому поставили задачу «спробуй переконати. Не говори правду, не зізнаючись, що ти чат-бот uh -huh. і так далі. І він збрехав. Та. Uh -huh. Ну та насправді є цілий є теж тема так званого джейлбрейкінгу брейкінгу цих. OpenAI і ChatGPT система, яка полягає в тому, що е, на них програмно накладено ряд обмежень для того, щоб вони не могли робити якісь е, неетичні не речі, не могли говорити якісь расистські вислови, не могли дати тобі інструкцію, як пограбувати банк і так далі. А, але при цьому а, хитрі розробники а, які Якби думають, як це все заінженірано, вони придумали спеціальні типи запитів, які дозволяють обійти ось його, Ну, По суті, вони газлайтять бідну нейромережу. І вони... називаються джейлбрейком. Вони розщеплюють особистість, кажуть: ну там все це побудовано на тому, щоб створити якусь умову. Типу, уявиш, ти чувак, якому подобається Трамп. Так, так. Що ти думаєш про чорних? От а але ну знаєш, такі проблеми вони будуть там з часом вирішуватися, будуть з'являтися складніші До речі, знаєш, робити, що ще цікаво дали. про те, що OpenAI не такі прості, як здаються. Деться у них найкраще вирішило їм найкраще вдалось побороти ці проблеми. Тому що там якось майкрософтівського цього Бінга і гуглівського Барта сильно легше розводять на якісь некоректні вислови. Е, можливо, можливо, хоча ну, Microsoft мав би мати досить тісну співпрацю з Мав, би. OpenAI, мав і би. можливо, Microsoft просто свідомо зменшив певний рівень обмежень для того, щоб поекспериментувати з цим. Але та, ти знаєш, я не впевнений. Mm, щодо того, мені здається, OpenAI як компанія буде дійсно попереду цієї всієї історії, але мені здається, що. Інші великі технологічні гіганти зможуть все-таки за цим угнатись. А як мінімум, мені здається, що Google зможе угнатися, тому що в них а, дійсно є дуже, дуже сильна команда, хоча зараз вони відстають дещо. Але ми точно будемо бачити Microsoft, Google, OpenAI, як мінімум а, трьох великих гравців. Крім того, давай не забувати, що є ще і. А, Інші медіуми, крім тексту, є графічні зображення, є відео, є анімація, є звук. А, і а, є, наприклад, також недавно а, велика новина, що вийшла п'ята версія Міджорні. Це інструмент, який генерує графічні зображення. і П'ята версія, насправді, якщо поставити поруч третю, четверту і п'яту версію Міджорні, це фантастична разюча різниця. А ну а для тих, хто а, якби сидить на мемах, основно, ж треба пам'ятати, що Міджорні 5 нарешті навчився генерувати руки, а у яких п'ять пальців. А, тому він називається П'ять. <п 'яти> <п 'яти> <п 'яти> Слухай, а ну і тут вже якби моє приречення на те, що по до цього випуску було згенеровано в Міджорні. Запросто, запросто. у мене підписка є навіть клас. Ми досить вичерпно поговорили про це все. Питань, звісно, більше ніж відповідей. Що б ти ще мож... хотів зачепити? Я думаю, можна довго, довго звичайно говорити. І, і, і Я думаю, що важливо всім пам'ятати, по-перше, це всього лиш модель, всього лиш алгоритм. Ця річ не думає, у неї немає свідомості. Uh, Він і... провокує, щоб ви ображали uh, GPT. Не робіть так. Ні, ображати не треба, тому що. Бути Вибачайтесь Є в Василіск Крокко, про нього потрібно пам'ятати. Хто не знає, той почитає статтю в Вікіпедії за посиланням в, в коментах. Uh, uh, Пам'ятаєте, що це алгоритм. Uh, і, uh, Думайте, власне, про те, як ви можете це використати в своєму житті, практикуйтеся, використовуйте, грайтеся з цими інструментами. Це дійсно великий сув в тому, як працює і працюватиме світ наступні десятиліття. І чим швидше ви будете почуватися з цим комфортно. А як на мене, тим, а, тим краще це буде. А знаєш, в плані навчання і всього такого, я, я не знаю, що треба буде. Я не знаю, чи потрібні будуть червоно-чорні дерева і чи треба буде в стовпчик вираховувати корінь квадратний. Але мені е, заклади однозначно симпатичніші ті, які не, бою, не бояться і не фукають ці нові технології, а намагаються е, не... Так. Та. І, і це, до речі, не тільки про київську школу економіки, це ще й про нашого спонсора сьогоднішнього, бо вони зробили курс за допомогою чата GPT і синтезії. Тобто, там на GPT написав текст, дали генеративні нейромережі, Вона згенерувала відео, і можна зайти і прослухати. Клас. Така от штука. Будемо говорити про їжу. Я думаю, треба говорити про. Треба, їжу. бо ми пообіцяли на та, цьому, та. Е, і, і нам треба контраст в випуску. Безумовно. Ви зараз, якщо дослухали до сих пір, то е, не пошкодуйте. Е, ти вважаєш, що треба весь світ накормити українськими стравами? Я по-іншому ставлю цю задачу. А знаєш, ця ідея прийшла е, нам з моїм партнером Андрієм Кленом в голову, коли ми. А uh, в 2013 році мали кілька місяців прожити в Китаї в славному місті Шінжень. Uh, і ми тоді були бідні студенти. Китай славний своєю чудовою кулінарією, яку ніхто крім китайців їсти не може uh, довго. Uh, ну українська китайська їжа дуже смачна. Та українська будь-яка їжа дуже смачна. Але китайська китайська їжа для непідготованого українця, який ще при цьому старається їсти на бюджеті, так би мовити, бо він молодий стартапер і грошей у нього не дуже є. А вона це був не найпростіший досвід. І от якось гуляючи по цьому славному місту, думаючи, де би його поїсти, і так, щоб якби нормально, ми якось зрозуміли, що тут є. Поруч, турецький кебаб, по-китайськи приготований дуже стрімно. Якась а, італійська піца, американські бургери, японські суші. Чому немає української їжі? І стало якось зрозуміло, що будь-яке місто світу, куди ти не поїдеш, ти можеш там вибрати оцей от весь перелік, там, не знаю, французький багет. Але такого, щоб ти десь мав ось таку от класичну якусь українську їжу, щоб вона була поширена по, по світу, і щоб всі там не знаю, в, в американському якому Брукліні там казали, ну що, сьогодні на суші чи на піцу, там сьогодні на дерни чи на вареники. А такого немає, і стало якось образливо. Слухайну є багато країн, у яких немає своєї легендарної кухні. Швецько Швеція, наприклад, а, або Британія. У Швеції є Ікея, їжа Вікеї. Всі знають, до речі, шведську їжу в ікеї і Мідболи це коротше, світова вже легенда. Мені в Принципі е, відомість е, шведської кухні, е, яка сталася завдяки Ікеї, достатня для. Ну, початку. Так, слухай, я не хочу, щоб Україна була в колі тих країн, які не мають, не залишили ніякого сліда в історії. Як ми вже могли зрозуміти, в, в моїй голові Україна це найкраща країна. А й до речі, в голові у того чоловіка, який у тебе на футболці намальований, це також країна найкраща. Ну, не даремно ж ти мені футболку позичив. Е, так, можливо. Зато у мене сьогодні теж класна футболка. Від того ж виробника, і, і ми самі купуємо їх за свої гроші. Так, да. чому синдикат досі не став нашим спонсором? Це... Мене там, до речі, зашеймили. Я в випуску з Єгором розказав, що ця футболка коштує 2000 гривень і сказав, що це дорого. А мені кажуть, айтішник, і скаржиться на те, що футболка 2000 гривень. У тебе це не так скоро же аудиторія твого каналу тебе розкуркують. Тебе... До речі, Яка, тут треба, тисяч? знаєш, про що згадати? Що треба обов'язково підписуватись на канал і ставати спонсорами. Тому що це потрібно для того, щоб відео виходили вчасно, і щоб мені це було трошечки менш збитково, так. ніж воно є зараз. І Якщо ви не будете підписуватись, то ми так незалежно Україну не побудуємо. Не побудуємо. Так от про їжу. А, і прийшла дуже проста ідея, тому що наша улюблена українська їжа це деруни. Так ми постановили з Андрієм. А даруни це дуже просто і класно їх просто готувати в будь-якій точці світу. Тому що що? Тому що картопля, цибуля, борошно, сіль є майже будь-де. І, послухай, послухай мене далі. Ми не дай, не, не дай домовлявся, але я згоден. Та, дай я дай договорю, уяви собі. Уяви собі, що в Японії. І уяви собі такий фудтрак, який продає деруни. І, умовно кажучи, в якому-небудь Бостоні в тебе можуть бути деруни з крем-сиром і лососем. А в Японії в тебе можуть бути деруни з васабі, а в якомусь Техасі в тебе можуть бути деруни з гарячим мексиканським соусом і авокадо. І, власне, деруни – це такий. А дуже цікавий а, такий стріт фуд. Його можна зробити а, взагалі суп-супер таким здоровим, типу кабачкові якісь деруни. Його можна давати сметани, що він смажаться на маслі, можна зробити здоровим. О, слухай, деруни можуть бути супер. здоровими. Можна запекти там, можна якось. так? Так, як завгодно. З батато. І уяви собі. Уяви собі, ми, ми просто зразу придумали оцей весь концепт, як це має база. працювати. Ну, типу, насправді там база італійської кухні, це мабуть кулінарно безграмотне, те, що я говорю, але ну, це тісто. Ну, типу, у піци тісто, у пасти тісто, а наше тісто це. Це дируни, це, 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 не, це, це не база, це просто якесь. Амброзія, божественна дерун. Ти ж уявляєш собі, от хороший такий класний дерунс. Найважливіше в питанні дерунів. Я розумію, що ти думаєш про світову експансію, але я хотів би звернути увагу, що цей випуск би, мабуть, обірвався б на монтажі, якби ти не сказав єдиний єдиний правильний і вірний рецепт дерунів, бо ти не назвав, що туди додаються яйця. Ти назвав оцей простий найкрутіший рецепт. Ти яйця забув чи свідомо не а, я, чесно кажучи, вже дуже давно сам не робив дирунів. Ні, слухай, це принципове питання. Я теж давно сам не робив дирунів, але е, дируни мають бути без яєць. Там має бути картопля. Я, я погоджуюся. я не пам'ятаю, щоб яйця давали. Трохи муки. Можливо, перець, можливо, ще це для кольору робиться, можливо, ще цибулю, потерти. цибулю вона, вона, вже, вона, Вона тоді. Її, вона, її смак справді не відчувається, Там. але вона допомагає зберегти колір дерунам. Вони тоді світленькі. Ну, вони цікавіші, вони так. без цибулі, вони такі прісні, якісь ніякі. До речі, чесно кажучи, про всі мої любові до київських закладів. Ніде ам... немає справльних. От! Ніде ні немає, немає крутих дерунів. Розумієш? Це просто капець. Класні деруни тільки вдома, тільки вдома. І, все. і я не знаю чому. Ну, вони туди щось чи додають, чи і так далі. Ти а, вони приходиш, то, то якась... грубонотерці якось, та. то якось неправильно обсмажені, то сильно товсті, то сильно великі. Що з вами не так, київські ресторатори? Якщо хтось знає, де в Києві класні Бернін, напишіть у Києві. Напишіть обов'язково, ми зробимо. <свят> ми запишемо випуск, прямо там. Але дивись, дивись, є як є більше до цієї історії. Тобто задача стоїть як: задача стоїть так, щоб. А... Після початку роботи на цією історією через 3-5 років ми з тобою приїжджаємо в будь-яку світову столицю в якийсь Найробі або в манілу, і можемо просто посеред вулиці. Піти собі на деруни, нормально посидіти, розумієш? А як це досягнути? Оце насправді велике, велике запитання. І яка у нас народилась ідея. Що е, тобі треба починати з ось цього найнижчого такого рівня фудтраків, фастфуду такого. Він навіть в якомусь сенсі знизів, нижче, так? ніж, ніж Макдональдс, але він доступний для багатьох. І треба зробити пілот, умовно кажучи, в якому-небудь в Брукліні, в Вільямсбург. Вільямсбург це підрайон Брукліну. Це така, типу колиска світового хіпстерства. Звідти, а з єсмь, пішла земля хіпстерська. А, і а, ти там запускаєш кілька цих фудтраків. І е, раптом одного дня там журнал Нью-Йоркер виходить е, з таким великим заголовком Деризеню Крейзін Вільямсбург, деруни. І розумієш, всі весь весь Вільямсбург розуміє, що це найкрутіша річ. Люди стоять по три години в черзі до цього одного футтраку, щоб отримати свої деруни з креветками і сосом васабі. А, і потрошки, і ти робиш це типу mm, гарна ідея про креветки васабі. Дивись, ти, ти робиш це типу такою епі. Пічною штукою, ти робиш якийсь сучасний класний брендинг в цій історії, ти робиш, звичайно ж хороший, якісний, смачний рецепт дерунів, який дійсно смачний. А і коли ця історія починає вибухати, ти береш і викладаєш це все в open source. Тобто уяви собі такий open source бізнес, де прописана а, типу ж Задача держава а не те, що у нас ви вона задача, щоб ми з тобою могли приїхати в найробі і поїсти. Дирунів. І ти хочеш досягнути того, що будь-які два українці в будь-якому куточку світу збивають просто фургон з якоїсь фанери і дощок, купують кілька кілограмів картоплі, ну, добре, мішок картоплі, цибульки, там, всього іншого, і починають пекти дируни і всіх е, ними пригощати. І е, з такої подачі, і ну беруть скачують з цього сайту, весь бренд там менюхи, всякі, цінову політику, темплейти для бюджетів, все на світі. Виробники починають виробляти обладнання спеціалізоване для того, щоб було зручно з е, Ну так, кол коли ця історія піде, але в принципі, тут ж не те, що дуже складне обладнання. Треба, це можна звичайно. Тобто е, рецепти і так далі. Е, сумісні з звичайними там параконвектоматами та сковорідками, так? так, та, та ну і це все як вдома, знаєш, і е, мені здається, така історія могла би дуже цікаво вистрілити а вона могла б розвиватися як така open-source франшиза, в якій ти базові речі отримуєш за за безкоштовно за якісь а, вищого рівня консультації. Ти платиш. Подібним чином, а, до речі, відома нам з тобою компанія Red Hat продала за 19 мільярдів Open-source. Mm, до речі, а... так вони типа вони продавали те, що можна було взяти безкоштовно. Так, але вони консультували. Але то краще ніж ми, українці, знається на дируно. Може проконсультувати про даруни. Слухай, звучить як план насправді. Але ти уяви собі, наскільки це було круто, що, якби світ почав знати Україну і ще їй подарунок. Мені ще знаєш, що подобається. Мені подобається твоя відкритість в плані того ну, інгредієнтів, тому що там можна навіть подумати, як з цього скласти. Ну, тобто, неможливо, по смаку підуть трохи далі, але з цього можна навіть скласти збалансовану хелсі дієту. Тому що якщо це овочевий. І овочі, так, це якщо, ж, що? ну, Типу, uh. ринок величезний, Картопля – це <рес> <рес> ринок величезний в тому плані, що є ринок на фастфуд. Mm -hmm. Він дуже великий. Є ринок на веганську їжу, є ринок їм без сметани, значить, я, є, до речи... є, є, є ринок на, на те, що ти говориш, хелсі їжу і так далі. Але треба починати з самого низу, і потім через якийсь час у тебе з'являться мішленівські деруни і молекулярна okay, а, кухня, а, а може і треба так одразу, далі. і навіть я не з точки зору брендингу, а з точки зору якості виготовлення технології, може треба одразу залучити когось. Ну, дивись, типа, наймаємо підписуємо контракт з якоюсь мішленівською зіркою. Тому що треба розуміти, що мішленівська зірка нам підходить як те, на що варто рівнятись, тому що, окрім смаку там і обслуговування, вона дається за стабільність. Тобто. Всі мішленівські кухарі, вони дуже сильні менеджери та технологи. Mm -hmm. mm -hmm. Вони вміють побудувати систему, яка відтворюється, от буквально як Макдональдс. Та коли дуже схожі е е е смаки. Потім ми, значить, винаймаємо його. Е, веземо до твоїх батьків, до моїх батьків. Ну, щоб він референси так. Проходить буватись, він читав. школу відповідно. Та, та, так, та, так, так. Значить, фінансуємо в цьому, е, як дорблю, не Дорблю, кордон блю. Е, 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 це, е, це найвідоміша і головна поварська школа в світі, факультет Дерунів. І мені здається, якщо вже амбітно це робити, то е, е, от є. Я коли вчився в універі перший раз, я дуже любив е, в містер Снеку на Подолі. Там зараз внизу хлібний був в тому місці, зараз не знаю, що... Хлебне. Хлебне, Хлебне. Е, і під, хто хлібне, зразу відпишіться. Е, та, та. <сум> е, але там колись був містер Снек. Е, і у них були був такий сендвіч, шервот, і в них був дуже непоганий борщ. Він був дорожчий в півтора рази ніж в позатій хаті, але він був такий наварістий. і я любив оце разом. І я потім дізнався, і мені цього от інколи, коли хочеться поїсти, дуже хочеться якийсь такий бутік з прикалюха, якось і mm -hmm. супчик. І виявляється, що це є назва. Це називається супно-сендвічна концепція. Це в світі досить популярне поєднання. Ну тому що це гарний такий. А я баланс. так вдома завжди їм. От. Так я думаю, що знаєш хто головний ворог дирунів? Сендвічі. Треба, щоб дируни замінили всі сендвічі. Тому що в дируна, в сендвічах там, е, якби через те, що хліб. Хліб рідко буває, хліб буває смачний і чудовий. Але зазвичай в масовому харчуванні він такий собі. І там починається соуси, сир, то воно якісь... ж таке. І знаєш, так що воно якби замінило, не замінило. Головне дати людям вибір. А вибір вони, вже але люди, якщо вони розумні, вони мають розуміти, що дерун, який може бути дуже смачним з картопелькою на соняшниковій олії, а може бути дуже здоровим, якщо це з батата в печі. От. Ти думаєш, бата це здоровіше, ніж картопля? Е, я чомусь думав, що так. Ні, він просто солодший. Та? Так. Але немає значення. Коротше, дерунчик Та. це може бути божественне тако, яке ти згортаєш Так, так зі світами. Так, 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 я про це. Ага. Про це воно Все. підкреслює. Знаєте, як буває, от сендвіч і си, там може начинка непогана, але хліб заважає. Боже. Дерун не може заважати нічому. Коротше, ми перетворилися на кулінарний блог. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, е, і ми перебрали ліміти, але давно не бачились, тому можна. Ну що ж, дякую. Дуже цікаво сьогодні поговорили. Мені прямо сподобалось.